Доброго вечора, пані Інно. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. І я сподіваюся, що наша програма буде не тільки цікавою, але ще й корисною для людей, які, можливо, потребують захисту, але не знають, як їм бути в тій чи іншій складній життєвій ситуації. Отже, почнемо ми з того, що наразі триває акція, ми сьогодні озброїлися научним матеріалом, яка покликана привернути увагу до проблем з насильством. Вчора одним з таких гудзиків, очевидно, вашого авторства теж, сиділа на сесії обласної ради, і приємно зазначити, що не тільки я одна, а багато депутатів обласної ради мали на собі цей символ і навіть знали, що він означає, що теж буває нечасто. Отже, розкажіть, будь ласка, про те, що робите зараз, як ви привертаєте до себе увагу, окрім гудзиків, і хто ваше поле, хто ваша аудиторія, ті, хто потерпають від насилля, чи ті, хто може з цим боротися? Дякую за запитання, дякую за запрошення. Так, дійсно, зараз триває акція «16 днів проти насильства», і вона позначена такими заходами, як протидія домашньому насильству проти жінок, як Міжнародний день боротьби зі СНІДом, який, до речі, сьогодні, як 3 грудня – День захисту прав осіб з інвалідністю, і там ще є низка заходів, і закінчується 10 грудня – Днем захисту прав людини, декларації захисту прав людини. В рамках акції «16 днів проти насильства» ми разом з громадськістю, разом з органами влади, разом з соціальними працівниками, тому що я і директор Центру матері дитини, і громадська активістка, голова Асоціації жінок України «Дія» в Кропивницькому. І ми долучилися з депутатками міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», яка при міській раді, долучилися до акції для того, щоб показати, що суспільство наше не толерує насильство і має нульову толерантність до насильства. І ми доєднуємося до цього, наприклад, одягнувши собі такого помаранчевого гудзика, підсвітивши помаранчевим кольором, який є кольором протидії насильства, будь-яких форм насильства. І окрім тієї акції, яка була проведена 25 листопада біля міської ради, де всі ми зібралися і разом з депутатками писали маніфест і з міським головою щодо протидії насильству, поширювали буклети, поширювали ці помаранчеві гудзики серед людей, не тільки тих, які потерпають, тому що на кожній людині не помічено, що вона потерпає від насильства, а й серед тих людей, які можуть стати свідками насильства. Цей гудзик є таким певним символом, що не мовчи, він може нагадувати або те, що ми колись були в такій ситуації, коли потерпали до насильства, могли бути, або могли бути свідками насильства і могли підтримати ту людину, яка страждає від насильства. Я свідомо не говорю, що це жінка, тому що від насильства потерпає не тільки жінка, це може бути чоловік, і це може бути літні люди, це можуть бути діти. І статистика говорить про те, що десь близько, за минулий рік, близько 82% жінок по Україні – це ті, хто потерпали від насильства, ті, що звернулися, вірніше, і потерпали від насильства. Близько 12% – це чоловіки, і лише 2% – це діти. Хоча ми знаємо, що є ті люди, і в тому числі діти, які не звертаються, через певні обставини, в тому числі через страх, осуд, невпевненість в допомозі чи підтримці, або просто не знають, куди звернутися. Особливо це стосується, на жаль, сільської місцевості, де на сьогоднішній день є великі проблеми із притулками або навіть кризовими кімнатами, які повинні бути на кожній території, де жінка, якщо, наприклад, або жінка, або особа, яка потерпає від насильства, вночі не знає, куди бігти, і вона до ранку поряд знаходиться з кривдником, а ситуація може обернутися так. На селі зазвичай так. Такої кризової кімнати, це, власне, в місті. Ні, в більшості немає. Випадків є або подруга, або батьки, якщо вони притомні і готові підтримувати свою дитину. Отак виходять зазвичай. Але було б добре, якби наявність такої кризової кімнати – це розуміння владою на території, що потрібен захист. Ви десь вже почали відповідати на наступне питання про акції. Це дуже добре, що про це взагалі говорять. І ще одну категорію ви не згадали, коли перераховували, на кого орієнтована така робота просвітницька – на потенційного кривдника. Так. Тому що, по-перше, наприклад, він агресор є в кожному з нас. Тисячу разів подумаєш наступного разу розкривати рота, щоб на свою дитину гарла пенити там, і казати, і склади іграшки. Чи все-таки ти усвідомлений вже, і все-таки в тебе вистачить сили для того, щоб цей приступ агресивності свій зібрати докупи і все-таки лишатися людиною? Так само, можливо,
ті чоловіки, які бувають агресорами, або ті жінки, я це кажу точно, бо знаю чоловіків, які потерпають від агресії з боку жінки, можливо, зупиняться, прочитавши цю брошуру, і подумають, ідентифікують себе як агресора. Штука в тому, що суспільство наше ще не зовсім розвинене настільки, аби якісь речі ідентифікувати як агресію. У нас агресію зазвичай сприйнято вважати фізичне насилля. Так. А починається все з окрику, а потім далі більше. Сварка, яка переростає іноді в бійку, а іноді ця сварка застрягає, це називається психологічним насильством, коли кривдник не б'є свою потенційно потерпілу протилежну сторону. Проте він її зневажає, знецінює, постійно принижує, постійно говорить, що ти не здара, там, наприклад, або ти не розумієш нічого, що ти тут мені розказуєш. Це теж насильство. Але, на жаль, у нас іще дуже складно довести психологічне насильство. Людина розуміє, що їй некомфортно, але продовжує перебувати в цих стосунках. І це, наприклад, це не тільки про сім'ю, на жаль. Так. Але це ж, знову ж таки, це треба усвідомлення самою цією людиною, що вона є потенційною постраждалою стороною. І усвідомлення своєї гідності і поваги до себе, в першу чергу. Залишуся в цих стосунках чи не залишуся в цих стосунках, перерву я їх чи не перерву. Якщо людина залишається в цих стосунках, вона ніби погоджується на продовження цього кола насильства. Так от, якщо це вже ми говоримо про вищий рівень, так би мовити, розвитку суспільства, коли навіть це неприйнятно, неприпустимо, і люди, як мінімум, вміють ідентифікувати, що з ними зараз поводяться не як належить. Але давайте говорити про базові речі, про безпеку життя і здоров'я. Повернемося до теми акції і її наслідків, скажімо так. Окрім того, що про це поговорять, як показує ваша практика попередніх років, є якийсь практичний, прикладний наслідок таких акцій, чи цих шелтерів, чи цих організацій, куди можна звернутися, елементарних кімнат безпеки, назвемо їх так, з'являється більше? Так, в цьому році я хочу підкреслити, що ми були дуже приємно здивовані, оскільки ми в цій акції приймаємо участь щороку, відповідно до своєї роботи. В цьому році вона була наймасштабнішою. До неї долучилися всі зацікавлені сторони, починаючи від влади, закінчуючи громадянами пересічними, які прийшли на цю акцію, аби підтримати ідеї протидії насильства. Ця акція не є тими 16 днями, в які щось проводиться. Ця акція резюмує результати попередньої роботи і дає ніби як поштовх і плани на наступний рік, скажімо, або на наступний певний період. Наприклад, результатами минулих акцій, минулорічних акцій, взагалі того, що проблема насильства не замовчується вже давно, на сьогоднішній день в Кропивницькому створено шелтер. Так, він ще не приймає туди постраждалих осіб, але в травні вже було прийнято розпорядження міського голови про його створення, і наразі там ведеться ремонтні роботи. Наразі створено мобільну групу при цьому шелтері, придбано автомобіль в рамках чинного законодавства. В цьому році наше місто стало одним з 15 міст за визначенням Фонду народонаселення ООН, які отримали кошти на протидію насильства. І як результат, кошти в розмірі 4 мільйони 430 тисяч. І як результат є створення цього шелтеру. І я сподіваюся, що скоро він почне працювати. І тому що в грудні там передбачено, що закінчиться ремонт. Він спрямований на конкретну категорію. Це жінки, чоловіки? Це можуть бути жінки, це можуть бути чоловіки. Угу. Але саме важливе, що це можуть бути, якщо це жінка, то з декількома дітками, бо, як правило, це жінка, яка має 1-2 дитини, і, на жаль, наприклад, наш заклад не може прийняти діток старшого віку, ніж 1.5 роки. А цей заклад матиме можливість прийняти таких жінок, де 2, 3, 4 дітей, яким ми, на жаль, змушені були відмовляти і шукати вихід разом уже з ними. І окрім того, що дуже важливо, зараз приймається рішення про створення координаційної ради при міській раді з питань протидії насильству, з гендерних питань, і з протидії домашнього насильства. От ми з вами на початку, точніше до того, як почали запис, трошки поговорили вже про це. Хочу, щоб наші глядачі теж знали більше, ніж я до зустрічі з вами. Саме тому з'являються у нас благодійні фонди і організації, тому що
як мені здається, дещо забюрократизований момент можливості потрапити в такий центр, в якому от ви зараз працюєте. Мають бути діти певного віку, не старше. Мають бути ще там певні обставини, як ми з вами поговорили, там медичне обстеження. Я розумію, що це потрібна норма, ну тому що взаємодія з іншими людьми відбувається, особливо зараз, в період карантину, пандемії, це вкрай необхідно. Але ви працюєте за обставин, коли допомога потрібна тут негайно зараз же. Не прийду до вас завтра, а зараз. Вона взяла тих двох діток, чи одну, чи скільки там вона має з собою, і вони в чому були, вийшли з дому і шукають десь притулку. От така забюрократизованість. Можливо, я помиляюсь, можливо, її немає, тоді поправте мене. Ну, мені здається, вона заважає. Як буде з цим шелтером? З шелтером все одно медичні довідки, вони потрібні. Але я сподіваюся, що там буде, я не сподіваюся, там буде ще кімната термінова, куди терміново будуть привозити жінку або особу, яка постраждала, і де не потрібно, можливо, буде медична довідка тут і зараз. Угу. Для того, щоб на наступні... вона ні з ким не контактує, вона собі в окремій зоні, там, умовно кажучи, до моменту, поки вона отримає ту довідку. Так, але перебуваючи в цій кризовій кімнаті, назвемо її так, куди вона буде терміново вилучена, перебуваючи тут, на наступний, наприклад, день спеціалісти визначать, або на наступний день, або в цей день, тому що це буде працювати мобільна бригада, спеціалісти визначать, чи потрібно жінці ця допомога в медичній, в цій кімнаті критичній, чи вона може проживати в притулку для осіб, постраждалих від насильства, чи, можливо, їй потрібна разова допомога, там, психолога, консультація, чи юриста консультація, або навпаки, медична допомога потрібна тут і зараз, і вона не може перебувати в цій кімнаті, її треба госпіталізувати, бо були такі випадки, коли жінка зі струсом мозку прибувала до закладу, і їй потрібна була не допомога психолога на даний момент, а реально допомога медика. Спочатку. Бо потім, мабуть, і все інше. Це все будуть визначати спеціалісти, працівники цієї мобільної бригади, і вони будуть перенаправляти її або в цю кризову кімнату, або в денний стаціонар, або безпосередньо в притулок, або жінка може повернутися і додому. Тому що такий обмежувальний припис, як один з інструментів відсторонення кривдника від постраждалої особи, захищає в першу чергу людину, а не місце проживання кривдника. І відповідно до такого припису кривдника може бути, наприклад, ізольовано від постраждалої особи на деякий час. За цей час постраждала особа може спілкуватися із правниками, із юристами, які допоможуть їй далі вирішити цю ситуацію. Пані Інно, як за вашими спостереженнями змінюється наша громада в частині того, що готова реагувати на чужий біль або чужу проблему? Я ось до чого. Коли люди стають свідками насилля, ну, от переді мною таке питання зазвичай не стоїть, втручатись чи ні. Зазвичай я втручаюсь. Навіть таке траплялося, що потім обидві сторони цього процесу, ну, там, рекомендували мені йти, якби, в певному напрямку. Вони там собі між собою розбиралися. Коли я бачу, коли йдеться про дорослого і дитину, тут взагалі, ну, якби, однозначно для мене зрозуміло, що та маленька людина себе не завжди може захистити, і ти мусиш втрутитися, ясна річ, коректно, але з'ясувати, чи все окей. Те, що ви спостерігаєте, як реагують на візуалку, яку ви роздаєте, на тренінги, взагалі там з розповідей жінок, які потрапляють до вас, суспільство сьогодні менш байдуже, бо більше освічене. Можемо так констатувати? Я б сказала, що суспільство менш байдуже, але все ж таки є ті, хто говорить, ні-ні-ні, це не мене, мене не стосується, вони потім самі розберуться. Коли ми роздавали гудзики, коли ми роздавали календарики, де зазначена гаряча лінія, телефон гарячої лінії і біла стрічка, яка теж символізує протидію від насильства, ми зіткнулися з тим, що деякі люди кажуть, мені не треба, в мене цього немає. Все, але ми говоримо, але це вам не треба, можливо, ви станете свідком колись, можливо, у вас є знайомі, які до вас звернуться, а ви не знатимете, куди їх перенаправити, ви не знатимете, які заклади є вже сьогодні, які можуть допомогти, які громадські організації є сьогодні, де є правова допомога, психологічна допомога безкоштовна вже сьогодні і можуть допомогти, і куди взагалі звертатися. Особисто я теж не можу стояти осторонь, і коли, наприклад, в мене через стінку сусіди бились, і син
бив свою маму і знущався над нею, і мої діти знають і не толерують насильство, і вони мені сказали: мамо, це не вперше, і ми чули, і ми знаємо, що бабушка плаче, а він на неї говорить погані слова. В один із таких разів я вже викликала поліцію, тому що ця жінка стояла за дверима, і я запитала, чи потрібна вам допомога. І ми викликали поліцію, приїхала поліція. Я в підтримку жінці, знаючи нормативну базу по протидії домашньому насильству, запитала, чи можуть виписати припис, і є, чи які для цього є підстави. Поліція оперативно реагувала на ваше звернення? Поліція їхала 40 хвилин, на жаль. В цей час я була з бабусею і підтримувала її, тому що я думала, що цей син вийшов би і далі її бив. Мабуть, я його трохи стримувала, я не знаю, звідки в мене ця сміливість взялася, але це було. І поліція приїхала через 40 хвилин. На щастя, коли вони побачили, що ми орієнтуємося в законодавстві, я сподіваюся, вони би так і вчинили самостійно. Вони склали карту оцінку ризиків по цій ситуації, яка була висока. Там був високий ступінь ризиків перебувати бабусі далі з цим сином, і виписали синові припис, який заборонив синові наближатись бабусі упродовж 10 днів до помешкання, де вони проживали. Я це все контролювала і сказала їй, що якщо він повернеться, ви обов'язково дайте мені знати. Тому що я дійсно переживала, що він її буде далі бити. Ви правда смілива людина, він же ж і ваш сусід. Він і мій сусід, але з того часу він повернувся, сварок і бійок в них не чути. Можливо, не розуміє, що у неї є захист. Дуже вірно ви кажете, тому що практика та, власне, статистика говорить про те, що достатньо превентивних іноді заходів для того, аби насильство більше не повторилося. А от коли відчувають беззаконня і вседозволеність агресори, то вони продовжують розпускати руки. І це йде по, як я вже говорила, спочатку кричить, потім дасть ляпаса, а далі все більше і більше. Пробує межі, і коли цих меж немає, і їх не встановлює ні законодавець, ні сама чи сам потерпілий, то це може призвести до наслідків диких. Ну, переказувати не буду, ми всі читаємо пресу. Так. Про Стамбульську конвенцію давайте поговоримо. Такий трохи лікбез для мене ви вже організували до того. Тепер давайте ще раз для наших глядачів у тому числі. Я думаю, що про те, що вона існує, чули усі. Про те, чому її не затверджено в Україні, розкажіть більше. Хочу ж такий невеличкий вступ зробити, що Стамбульська конвенція, для тих, хто не знає, Стамбульська конвенція була підписана в 2011 році одним із Радою Європи, і одним із підписантів цієї конвенції була і Україна. Проте на сьогоднішній день вона ратифікована лише в 34 країнах світу. Донедавна в 34-х, зараз цю Стамбульську конвенцію у себе припинила ратифіковувати і, на жаль, Туреччина, яка і ця подія викликала сплеск обурення у громадськості, тому що ця Стамбульська конвенція захищала особливо жінок в такій країні, як Туреччина, де є мусульмани і певне ставлення до жінки при всій повазі до всіх. Немає рівності, скажімо, немає рівності між жінками і чоловіками, яку транслює і пропагує Стамбульська конвенція. Стамбульська конвенція є таким золотим зводом правил з протидії домашнього насильства у всій Європі. І вона об'єднує зусилля всіх суб'єктів і органів поліції, і судів, і соціальних служб, і медичних працівників для захисту прав людини. В Стамбульській конвенції немає такого поняття, як захист прав людини, втручання в особисту справу або вирішення конфліктів. Будь-яке домашнє насильство Стамбульською конвенцією перекладається як порушення прав людини. Тобто це не важливо, хто це, якої статі ця людина, якого кольору шкіри, якого віку ця людина, вона захищає права кожної людини. В Стамбульській конвенції передбачені такі моменти, як, наприклад, створення притулків за такою формулою: на 10 тисяч населення одна кімната для мами з дітьми. Чого в нас немає, на жаль. В Стамбульській конвенції, якщо її ратифікують, зобов'яжуть державу створити ці притулки за цією формулою. І, наприклад, на сьогоднішній день, коли потерпіла страждає від насильства, вона повинна звернутися до поліції, до медичних працівників, до соціальних служб, які, на жаль, знаходяться між собою в різних місцях, а в сільській місцевості це за сотні кілометрів один від одного, на жаль, інколи. А допомога потрібна вже зараз. І Стамбульською конвенцією зобов'яжуть створити ці притулки, де
ці органи будуть поряд. І вони нададуть комплексну підтримку кожній жінці чи кожній особі, яка потрапить в поле зору працівників, які працюють у сфері домашнього насильства, в сфері протидії домашнього насильства. Іншими словами, підтримку можна отримати тут і зараз, тут а не і зараз. Післязавтра, після того, як ти пакет документів і довідок принесеш. Так, так. І, наприклад, там також розглядаються такі моменти, якщо сексуальне насильство сьогодні – це допомога тільки за зверненням жінки, постраждалої особи, або постраждалої особи іншої, то Стамбульська конвенція захищає навіть без звернення. Ми говоримо зараз про осіб з інвалідністю, які дуже довго і тривалий час можуть потерпати від сексуального насильства, але вони не можуть про це сказати самостійно. Стамбульська конвенція захищає таких людей. Ну і плюс вона зацікавлена в тому, щоб положення Стамбульської конвенції передбачають навчання всіх спеціалістів і моніторинг обов'язковий за всіма випадками вчинення домашнього насильства та реакцією на ці випадки. Це дуже хороший нормативний документ, чому її не приймають? Да. Тому що у нас, не у нас, а там є таке слово «гендер», яке не всі розуміють і трактують. В тексті самої конвенції вживається слово «гендер». Про гендер і гендерна рівність. І, на жаль, цим словом дуже спекулюють і називаючи, що таким чином пропагується поява третьої статі, гомосексуальні стосунки або одностатеві шлюби. Чия це риторика, Інна? Це риторика консервативних депутатів Верховній Раді. І, на жаль, це бачення Ради церков, яка і не підтримує ратифікацію Стамбульської конвенції на сьогоднішній день в Україні. Гендер же в Стамбульській конвенції передбачений у понятті, що Стамбульська конвенція не розрізняє, чи це чоловік, чи це жінка, чи це літня людина, чи це дитина. Всі мають право на захист. Якщо змінити слово «гендер» на слово «стать», що є одним і тим же? Якщо змінять, наприклад, напишуть конкретно чоловік або жінка, такі бачення розглядалися при пропозиціях ратифікації Стамбульської конвенції. Але якщо це буде можливо в змінах до міжнародної нормативної бази, то наша держава готова до цього. Якщо це буде неможливо, то Стамбульська конвенція на сьогоднішній день не несе ніякої небезпеки. Більше того, вона несе захист для усіх, хто страждає від насильства, тому що це проблема, про яку треба говорити, не потрібно замовчити. З іншого боку, я хотіла сказати, що наша держава робить певні кроки уже все одно в напрямку того, наприклад, що за домашнє насильство є кримінальне покарання, тобто кривдника можна посадити за те, що він вчиняє чи системні дії. Проте довести ці випадки дуже важко, як показує практика. Особливо, якщо потерпіла, потерпілий не хочуть цих афішування в тої якій ситуації робити публічними. Між іншим, в Стамбульській конвенції передбачено, наприклад, у нас зараз є правові органи, судові органи є посередниками між постраждалим і кривдником. І постраждалий і кривдник не завжди знаходяться в рівних умовах. Це безкінечні допити, і постраждала особа не завжди готова це все витримати іще і ще. В Стамбульській конвенції немає такого протиставляння. Стамбульська конвенція завжди на захисті потерпілої сторони. Але там же передбачені норми і роботи з кривдниками. Те, що ви говорили, що кривдник завжди і переважно в дитинстві теж був жертвою. І він транслює ту модель поведінки, яку він отримав в дитинстві, в своїй сім'ї, можливо, в тому середовищі, де виховувався, бо це не завжди сім'я, це може бути інтернат, наприклад, який заклав йому таку систему. Ой, Інна, повірте, цінності. Що бувають сім'ї, де жорстокість практикується з дня у день. Взагалі, коли іноді доводиться випадково дізнаватися про якісь речі, які відбуваються за зачиненими дверима, то так дійсно, я ще раз і ще раз переконую, що наше суспільство поки що не зріле до кінця, тому що можуть бути благополучні ніби зовні сім'ї, а всередині відбуваються речі, які кваліфікуються певними навіть нормами закону, як злочин. Чи можна на регіональному рівні якось просувати ідею, що вона може бути ратифікована? І чи відбувається це у нас? Я чого питаю? Чисто з практичної точки зору. Як депутат і як член міжфракційного об'єднання «За рівні можливості». Ми можемо щось зробити? Так. Звернення. Ви звертаєтеся до керівництва держави. Між іншим, депутатка рівних можливостей міської ради зробила це звернення 25 листопада, в день, коли розпочалася акція «16 днів проти насильства». Вони проголосували
проголосували всі депутати міської ради, проголосували більшістю голосів за підтримання цього звернення про ратифікацію Стамбульської конвенції. Це вже не вперше таке звернення. Більше того, зараз в інтернеті є петиція, до якої може долучитися кожен, хто хоче підписати, ну, хто хоче, щоб ратифікували Стамбульську конвенцію, і боротьба з насиллям у нашій державі була на європейському рівні. Сьогодні нашою областю управляє жінка, очолює Кіровоградщину жінка. Наскільки я знаю, це прецедент, ніколи раніше подібного не було, і це добре, що дають можливість уже жінкам проявити себе на таких високих менеджерських посадах. А ще я маю надію, що це дозволить... Ну, все-таки чоловіки, вони більш прагматичні люди, як я думаю, а в даному випадку, можливо, є більше шансів бути почутими, що от є проблеми і такого змісту. До речі, не мали ви зустрічі ще? Ще поки ще ні. Давайте більше поговоримо про центр, яким ви опікуєтеся. Скільки сьогодні перебуває у вас людей? І скільки там, в принципі, максимально може бути людей одномоментно? В центрі може одночасно проживати 10 жінок з дітьми. На сьогоднішній день у нас проживає 8 жінок і 9 діток. Одна мама з близнятками. І двоє жінок збирають документи на влаштування до центру. При тому, що по одній жінці звертаються вже не вперше. І проблема там дійсно насилля в сім'ї. Одного разу зверталися, вже вона відмовилась, не помирились. Це вже другий раз. І чекаємо і розуміємо, що ситуація може бути непередбачена. Але є ще бажаючі звернутися, тому дивимося, хто може вже вибувати з закладу і кого ми можемо влаштувати на вільне місце, яке звільниться. Про алгоритм потрапляння до вас зараз розпитаю. Скажу тільки, що я знаю, що він непростий. І да, ви зауважили, що діти мають бути не старші віком, ніж півтора року. В моїй практиці була історія, коли я не знаю цю дівчину добре, це не подруга, це не приятелька, це, ну, скажімо так, ну, знайома. Ми просто там, в силу певних обставин час від часу бачились. І ось в якийсь із вечорів вона написала мені, сказала про те, що в неї зараз, прямо зараз вдома відбувається скандал з чоловіком. І вона в розгубленості, бо вона не знає, куди їй подітися, але дитина була віком старше. Ну, єдине, ясна річ, що я могла запропонувати, це свій дім, що я, власне, і зробила. Ну, далі вже події там певним чином розвивалися. Якщо до вас звертається жінка із дитиною старше віком, ніж півтора роки, що ви робите в такому випадку? У нас був такий випадок, коли до нас звернулася жінка з 4 дітьми, і в неї була проблема насильства в сім'ї. Їй дали мій телефон і вказали адресу нашого закладу, і вона приїхала. Я пояснила їй, що ми не можемо прийняти, тому що, нагадаю, у нас заклад, мета якого – профілактика раннього соціального сирітства. І це жінки, які народили і не можуть забрати дитинку з певних умов, і дитина може залишитися сиротою при живих батьках. Тому інша мета. Але в тому числі ми допомагаємо жінкам, які мають діток до півторарічного віку і вагітні на 7-9 місяцях вагітності, які можуть опинитися в ситуації насильства в сім'ї. Жінка, яка приїхала з 4 дітьми, ми з нею говорили, і оскільки я ще громадська активістка, ми зв'язалися з своїми дієвими дівчатами, і ми готові були винайняти її житло. І ми займалися цим 2 доби, проте у неї була тітка, яка її забрала до себе, тому що 4 дітей і однокімнатна квартира – це незручно. На сьогоднішній день вона не зверталася, але я знаю, що ця жінка – це та, хто перенесла і припис уже в неї, не в неї, а в кривдника був. І вона тікала від нього, але він приходив, все одно продовжував її бити, і вона нарешті наважилася піти від нього сама. І це вже великий крок в тому, що вона сама собі допомогла. Тому що скільки б ми не робили, що б ми не робили, як би законодавство не захищало кожну жінку чи кожну особу, яка потерпає від насильства, допоки сама людина, яка потерпає, не захоче собі допомогти, їй не зможе допомогти ніхто. Але ви вирішували питання в приватному порядку? Там ми вирішували питання в приватному порядку, в межах дії громадської організації. Ми просто зустрічалися в цій же студії з Володією Лєбєдєвим і взагалі час від часу спілкуємося. То я знаю від нього, що трапляються випадки, коли він як швидка допомога їде кудись в якісь райони, забирає цих жінок з дітьми, потім допомагає знайти родичів, потім вони переправляють цих жінок з дітей до родичів, і траплялося, знаєш, це інша країна, там іншої національності, не українці були.
Але в них інша обставина, у них не потрібно стільки документів, як у вас. Ну, ви розумієте, для чого ці документи, тому що в закладі проживають інші діти, інші мами. Угу. І особливо, і ви ж знову ж таки зазначили, в умовах коронавірусної хвороби, нам хочеться захистити і тих жінок, які живуть там. І, ну, як мінімум, це хоча б мінімальний пакет медичних довідок. І по великому рахунку, мені здається, можна би було звернутися. Цілодобово є прийомне відділення і в обласній дитячій лікарні, і в обласній дорослій лікарні, де можна отримати довідку про візуальний огляд. А якщо цій жінці саме на цей момент треба медичний огляд і медична допомога. Наш заклад не медичний. У нас немає лікаря, і медична сестра у нас не перебуває там цілодобово. Розумієте? І тобто саме наразі тому... ми сподіваємося, що з'явиться оцей от шелтер. Так. Альтернативи, скажімо, вашому поки закладу що... чи закладу, який діє на благодійних засадах, в Кропивницькому немає? У нас в Кропивницькому є ще обласний центр соціально-психологічної допомоги, куди приймають чоловіків і жінок, але там, на жаль, не приймають з дітками. Проте поряд в цьому ж приміщенні є центр реабілітації дітей, де діти можуть бути влаштовані тимчасово на момент, поки батьки знаходяться в центрі соціально-психологічної допомоги, де також є безкоштовний притулок і безкоштовна юридична і психологічна допомога. Тому певна альтернатива є, але вона ніяк не підміняє той притулок, який створений зараз для осіб, які страждають, постраждали від насильства за ознакою статі. Тобто, якщо це жінка з дітьми і в дітей забрати у цієї мами, діти будуть травмовані двічі. Вони бачили факт насильство над мамою. Окрім того, вони поїхали з дому терміново, їх зараз заберуть ще від мами, і, ну, це велика травма для дітей. Тому це дуже добре, що в нас буде такий притулок, де не будуть роз'єднувати мам з дітьми, і, ну, буде допомога надавати сім'ї комплексно. Ви сказали, що ваше завдання – зробити так, аби сім'я все-таки була разом, що стосується матері і дитини. А розказали випадок, коли жінка поверталась до чоловіка, потім знову потрапляла для вас. Чи все-таки були випадки, коли, ну, скажімо, кривдник, ну, не знаю, якось знаходив нарешті розуміння ситуації, яка відбувається, розумів, що він робить дикі речі, і все-таки ситуація стабілізувалася з вашою допомогою, з допомогою правоохоронців, з Божою допомогою? Це, в принципі, можливо, аби людина перестала вести себе так. Це, в принципі, можливо, але тут повинен і кривдник розуміти, що він теж потребує допомоги і теж звернутися за цією допомогою. Наприклад, на сьогоднішній день є таке предписане в законодавстві поняття, як допомога і робота з кривдником. Це корекційні програми, і навіть наш психолог разом із поліцією розробили таку програму для соціальних працівників, психологів, і будуть для роботи з кривдниками і постраждалими. Але кривдники, яких направляють на корекційні програми, мені про таких невідомо. І чи вони приходять на ці корекційні програми, мені теж невідомо. А якщо кривдник не хоче пройти цю корекційну програму, він не вважає себе кривдником. І тим паче дуже міцно в головах громадян багатьох сидять такі стереотипи, що б'є, значить, любить. Нічого поганого там не сталося. Вона сама випросила, або він сам випросив, коли жінка, наприклад, є агресором, і це буває дуже часто. І, ну, проте були ситуації в нашому центрі, коли кривдник дійсно приїжджав і забирав свою дружину. Але, розумієте, ми не можемо утримувати дружину і заборонити їй спілкуватися. Якщо вона сама цього хоче, після того, як вона дізналася, що вона є постраждалою, а він кривдником, ми не маємо права заборонити людині бачитися і проживати далі. Були такі, що поверталися, а потім уже усвідомлено тікали далі і не повертались. Тобто вони надіялися, що іще, ну, щось зміниться. Хоч один хороший приклад ви маєте? Повернення. Є не повернення до кривдника, але допомога. Наприклад, в період пандемії до нас звернулася жінка, нам її привезли мобільна група з протидії домашньому насильству, яка, до речі, теж є в місті Кропивницькому, і це теж великий плюс для нашого міста. Нам привезли дитині 4 місяці, чоловік вигнав жінку разом з дитиною на вулицю, без засобів для існування.
страхування. Документів у неї не було. Через те, що в неї не було документів, дитина не зареєстрована. Це цепочка, яка тягне за собою відсутність коштів, тому що вона не може оформити допомогу. Чоловік в цій сім'ї не працював, тому що в нього теж не було документів, не знаю з яких причин. І він ніби й не бив свою дружину, але він її принижував постійно, і він її виганяв. І одного разу, коли він її вигнав, вона викликала поліцію, і поліція привезла її до нас. Поліція допомогла взяти медичні довідки, ми їм за це дуже вдячні. І жінка проживала у нас, ми допомогли їй звернутися. Вона звернулася в поліцію, написала першу заяву, проте їй прийшла відповідь, що вона не є постраждалою особою від насильства. Ми звернулися в поліцію повторно, а більше того, у відповіді було написано, що він вигнав її з її дитиною. Але він є батьком цієї дитини. Це коли ми допомогли зробити їй паспорт, він визнав батьківство, він не вигнав її з її дитиною, він вигнав її, свою цивільну дружину по чинному законодавству і свою дитину, яку він визнав, надавши йому своє прізвище в документах про народження. І ми звернулися вдруге в поліцію з цього питання про те, що це економічне насильство і про те, що він має нести покарання. Жінка отримала відповідь, на жаль, вона проживала у нас, зареєстрована вона була за іншою адресою, але відповідь з поліції прийшла, на жаль, на те місце, де вона проживала з кривдником, йому додому, що факт насильства не підтвердився, що з ним проведена бесіда, і він більше цього робити не буде. Проте він їй погрожував і далі в смс-повідомленнях, обіцяв їй там і спалити, і вирвати все волосся. Ми допомогли цій жінці стягнути аліменти з цього кривдника, і, на жаль, тієї дієвої допомоги від поліції, яку вона очікувала, вона не отримала, але з нею працював психолог, вона до кривдника не повернулася. І вона повернулася до себе, додому. Вона повернулася налагодити до себе в голову нарешті. Вона нарешті усвідомила, що вона окрема людина, яка заслуговує на повагу, а її діти заслуговують на захист. Так, і на сьогоднішній день вона не проживає з кривдником. І мені це, мене це тішить, що вона усвідомила, що це їй підтримка. В зв'язку з тим, що ви ще й громадський активіст, як ви гадаєте, чи достатньо уваги приділяють вихованню в дітях, в родинах, в школах, оцієї от умінню ідентифікувати агресію відносно себе, той ж булінг. От як дитина вміє розпізнавати, що її вже там переслідують, да, психологічно. Як гадаєте, сьогодні на належному рівні ця робота ведеться? Сьогодні робота ведеться, і дуже великий запит суспільства на роз'яснення в цій роботі. Тому що коли з'явилось поняття булінг, з'явились відразу всі конфлікти, які відбувалися в школі, почали називатись булінгом. Але не слід забувати, що булінг – це системне цькування, і яке приводить до таких наслідків, про які ми всі знаємо і дивимося по телебаченню. На сьогоднішній день в школах з дітьми проводять цю роботу і дітям розказують. Наприклад, я своїм дітям точно розказую, що якщо щось сталося, тобі не хочеться йти в школу, я запитую, що сталося, тому що я розумію, що є причини, да. І розказую і прошу повідомляти їм, якби, не дай Боже, щось таке сталося. Відомі випадки, коли, наприклад, і в тому числі були випадки і у нас, коли тренер там на гімнастиці дозволяв собі бити, наприклад, шнуром от каната, і я пояснювала йому, що це неприйнятно, і моя дитина знає, що це неприйнятно, і тому висловлювання, мої двоє дітей, висловлювання в свою адресу грубі і тим паче фізичне насильство вони не приймають, я знаю, що вони мені розказують. Я знаю, що ось батьківська рада, яка дуже активно користується популярністю у соціальних мережах і об'єднує, комунікує всіх батьків між собою, дітей, які є в нашому місті, розробила ось такий буклет, який є на нашому тут столі, інструкція проти булінгу для батьків, і такий самий буклет вони розробили, інструкція проти булінгу для вчителів, і вони кажуть, що є великий-великий попит для того, тому що вчителі, багато хто не розуміє, де ця межа, наприклад, між булінгом і просто вимогою, чи батьки не розуміють, тому що дитина приходить в школу і транслює ту поведінку, як ми говорили, яку вона бачить вдома. Вона може вдома бути жертвою,
потерпілою, її б'ють. В школі вона може це транслювати в класі, бити інших дітей. Перетранслювати цю пережиту емоцію, тільки вже вона тепер буде агресивною. І, на жаль, наприклад, якщо вчитель не розпізнає, що це дитина, яка сама є постраждалою, буде думати, що це дитина, яка правопорушник, яка дитина з девіантною поведінкою. І не розбираючись, дитина не отримає допомоги. І добре, коли вирішується питання на користь дитини. В школі є соціальний педагог, в школі є психолог, який працює з дитиною, розуміє, що причина в сім'ї, проблема в сім'ї. Погано, коли дитина, дитину визнають кривдником, але допомоги дитина не отримує, змінюється школа, але не змінюється дитина. Я б хотіла, щоб мою дитину навчили ідентифікувати агресію і вдома, мається на увазі, я би хотіла, аби вона мала достатньо знань і сил, аби і мені протистояти, коли мене заносить. Я маю на увазі, щоб людина себе настільки вміла оберігати, що навіть той факт, що я її мама, або там в неї є бабуся, да, щоб це не ставало їй перешкодою оберігати свої межі і кордони. От я не знаю, чи може цьому навчити власна матір, я намагаюся робити це, да. Але мені здається, що це функція і школи теж, і виховного закладу теж. І ви так само можете розказати і приймати участь в тому, що ви, коли заходите до кімнату до дитини, ви запитуєте, чи можете ви це зробити. Да. Що ви берете її телефон і ви запитуєте, чи можете ви це зробити. Чи можете ви прочитати те повідомлення, чи вона готова вам розказати повідомлення, про яке вона, наприклад, її могло засмутити. Або що вона прийшла засмучена, що сталося. І добре, коли діти не бояться розповідати, а ви потім, спілкуючись з вчителем чи вихователем, знаєте, що вихователь не прийде і не почне свій урок. А що це мені твоя мама дзвонила, да? І тоді буде розуміння, і дитина буде не боятися говорити і вам, і вчителю, як першому помічнику і пораднику в школі, про те, що в неї є проблеми, наприклад, в цьому класі. Але це така от комплексна робота. Тобто все-таки гармонійна особистість, а значить збалансованість у ній, усіх якостей, тому що не можна відкидати агресію, вона в нас є, це одна із функцій організму, вона нам дозволяє захищатися, в тому числі, природна, відкидати цього не можна, але контролювати необхідно. Так от, мені здається, що все-таки починається із взаємин особистих в родині. Як ви вірно сказали, постукати перш ніж ти заходиш до нього чи до неї в кімнату, незалежно від того, чи 14, чи 4, як у моєму випадку. Але дитина повинна розуміти, що у мами теж є власні кордони, межі, так. І тут починається виховання в сім'ї, повага один до одного. І коли мама бачить, дитина бачить спілкування батьків між собою, а не коли мама говорить, що треба вести себе ось так, а між собою там з батьком чи з бабусею, дідусем ведуть себе агресивно, знову ж таки, як ви говорите, або з неповагою, з невагою, то дитина буде робити саме те, що вона бачить, а не те, що ви їй говорите. А потім ця дитина стане дорослим, який робить знову ж те ж саме. Так. Я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що ми будемо потихеньку рости, і кожен сам як особистість, і наше суспільство загалом, і там пройде ще якийсь час, і це буде, скажімо так, пережиток минулого, да, або якісь поодинокі випадки, а не як зараз, коли ми говоримо про 80%, ви сказали, жінок, так, які стикалися з насиллям. Хотіла б сказати, що протидія насильству – це не тренд держави, це політична ідеологія держави. Там, де борються з насильством, там держави захищена кожна людина, і там дійсно ми говоримо про захист прав людини, прав і на її ідентифікацію, її допомогу, прав людини в цілому. Так. Дякую дуже. Дякую вам.